Знаєш, та ніч новий народила світанок. Ми в ньому інші. Між нами з'явились чужі. Тіні похмурі лягли на прочинений ганок. В досвідки вкрапились грона рудої іржі. Дивна весна, зафарбована кольором хакі. Пасмами диму полоще й полоще вгорі. Ні, то не сон, то обвуглений, спалений Харків в небо простяг, наче руки, свої димарі. Вибач, що плачу. Я знаю, що права не маю. Але болить. Кожен клаптик оголений нерв. Йдуть наші діти від краю землі і до краю. З мирного вчора в палючий криваве тепер. Доки ще їм підпирати атлантами небо, палить та й палить цю землю зажерливий тать. Бачиш, який він життям, як і смертю, не гребує, суне і суне, а хлопчики наші стоять. Може, грішу, але сиплю пекельним прокльоном, потім молюсь і випрошую в Бога ще день. Віра з невірою йде зачарованим колом, точаться ритми нових, невідомих пісень. Знаєш, війна – то певніший з усіх індикатор. Світло і темряву враз розрубало мечем. Контуром вічності вписані в небо солдати, ті, що підтримують небо чолом і плечем. Бачиш, той ранок змінив все на до і на після. В сизому небі прописує слід булава. Вибач, що нині так гірко написана пісня. Завтра, я вірю, напишеться пісня нова.